7 років тому ми із жахом обговорювали лише одну тему – що буде з Кримом. У березні 2014-го ми втрачали півострів. І відтоді не вщухають дискусії, чи можна було зберегти Крим. Що було б, якби керівництво країни було рішучішим? Наш Ігор Левенок зустрівся з людьми, на очах яких відбувалася анексія. Ексклюзивно для подробиць тижня. Вони погодилися розказати, хто відправляв у Крим 3000 десантників і чому літаки розвернули назад. Сім років без Криму. Які висновки і які кроки має зробити Україна? Буде одним з перших спільних рішень. Це одне з останніх засідань РНБО. Рада нацбезпеки та оборони ухвалює стратегію деокупації та реінтеграції Автономної Республіки Крим. Навряд чи цей документ суттєво прискорить повернення півострова, але чіткий курс усе ж посилює наші позиції. Чому Україна не змогла зберегти Крим? Чи був шанс зупинити анексію? Які сценарії розробляли наші військові тоді, у 2014-му? Про це ексклюзивно нам розповів генерал Віктор Назаров. На той час перший заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України. Збройні сили, вони були обмежено готові, а з точки зору бойових спроможностей, оперативних спроможностей, могли виконувати завдання по локалізації, стримування і ліквідації збройного конфлікту в одному якомусь регіоні. Ну, але ж окремі політики зараз говорять, що армія була на той момент настільки деморалізована, її, будемо говорити так, чисельний показник був настільки низький, що ми могли, власне, протиставити агресору? Дивіться, по-перше, як на мене, це от багато років в армії прослужив, 40 років, з них 20 років, навіть більше, в Україні, 27 років. І це звучить образливо. У ніч проти 27 лютого 2014-го в Сімферополі кілька десятків зелених чоловічків, озброєних людей у військовій формі без розпізнавальних знаків, захопили будівлі кримського парламенту та уряду і підняли над ними російські триколори. Утім, українські силовики жодних активних дій тоді не вчинили, лише оточили захоплені будівлі. Біля них почали збиратися проросійські мітинги. Криму прибув начальник генштабу Юрій Ільїн із групою офіцерів вищого командного складу. Серед них був і Віктор Назаров. У мене було яке враження, що він одразу дасть якісь директивні вказівки. От. І прийме рішення, і ми підпишемо якусь там директиву. Це все на місці. Нічого, ніяких команд, ніяких директив. Давайте не будемо провокувати, давайте ми з ними поспілкуємося. Відсутність реакції на захоплення урядових будівель півострова ще більше спонукала проросійські сили до дій. У закритому режимі під контролем озброєних людей кримські депутати оголошують референдум про приєднання до Росії. На півострові відбувається переміщення військової техніки без номерів та знаків. А люди у формі російського зразка починають блокувати українські військові частини. Плани у нас є і були і тоді. І така ситуація, як в Криму, вона, до речі, була передбачена. Але будь-який план, він нічого не вартий, якщо він тактично не буде реалізований. Це ще Роміль казав. А щоб він був реалізований, цей тактичний план, то хтось має що поставити завдання, щоб війська почали діяти. Утім, нова українська влада лише формується. Начальник генштабу Ільїн та командувач ВМС Денис Березовський стали зрадниками. Чинити силовий опір окупантам ніхто не наважувався. І коли сьогодні знаходяться провокатори, які вилають про проведення військового втручання, про створення військового конфлікту, я хочу їм сказати, саме цього домагається Російська Федерація. Тим часом Федерація в Криму діяла дедалі рішучіше. Українські частини штурмують ще до проведення так званого референдуму. Свої злочини окупанти намагаються приховати. Атаки часто відбуваються вночі. Ці кадри зафільмувала знімальна група подробиць, яка теж зазнала нападу. Учасником цього інциденту був наш оператор Павло Лисенко.
Когда мы приехали, мы увидели, да, самый классический захват. На территории воинской части уже были военные люди с оружием, в российской форме. Ну, все было классически. Ворота подпирал Урал военный, опять же, без знаков. Что снимаем? Что снимаем? Сирень, покажи, командир, а? Я тебе покажу, да, стоимся. Удар був один, но такой силы, что у меня челюсть, ну, плохо закрывалась. Одне за одним військові частини, стратегічні об'єкти, армійське майно та зброя потрапляють до рук ворога. Дорогоцінний час на організацію оборони українського Криму втрачено. Чому так сталося і чи були інші варіанти? Генеральний штаб допрацював декілька варіантів. Взяти під контроль об'єкти важливі, не здавати аеродроми, посилювати груповання, не дати можливість тим самим росіянам розповсюджуватися, блокувати їхні райони, чинити опір, в тому числі збройний опір. Найбільш мобілізована і лояльна до України група в Криму – кримські татари. Ескендер Барієв – член Меджлісу, організатор та учасник проукраїнських мітингів. Было такое, когда крымско-татарские активисты предлагали, чтобы в части в украинские запустили молодежь, вооружили, и молодежь вместе с солдатами могла бы выступить для того, чтобы увеличить контингент украинский. И он мог бы запросто увеличиться из 20-тысячного контингента, который был на тот момент, ну, как минимум до 40-50 тысяч. Реально мы приезжали, я лично, приезжали в Киев. Мы говорили о том, что наша крымско-татарская молодежь готова оказывать содействие Украине, но для того, чтобы это была системная, целенаправленная работа, где должны быть четко поставлены задачи. Утім, жодних конкретних завдань та директив від українських силовиків кримські татари не отримали. Натомість у столиці, в самому генеральному штабі відбуваються цікаві події. Армія починає силову операцію зі звільнення Криму. І були призначені підрозділи високомобільних десантних військ, які повинні бути на них завантажені. От. І директивні документи були відіслані до всіх видів Збройних сил. От. І по підготовці літаків, і Іли, і Ан-26, і 30, і вертольоти армійської авіації. І все це передбачалося для того, щоб ми взяли під контроль перешійки, щоб ми взяли під контроль аеропорти. І всі об'єкти, які, значить, є критичними. Яку чисельність військ мали туди переправити? Батальйонні групи десь по 500 людей, тобто 3 тисячі, фактично, виходить. Це перший ешелон. А плюс треба ж рахувати сили ті, які були безпосередньо в Криму. І це загалом було б до 10 тисяч. Мова не йде про те, щоб ми повністю взяли під контроль весь Крим. Навряд чи ми цю задачу виконали, тим більше в такий короткий термін. От. А якби ми її виконали хоча б частково, то ситуація, напевно, була далі розгортала би зовсім іншим. Але трохи відхилилися ми від теми літаків. Їх розвернули вже в повітрі? Да. Я не знаю, чому так трапилося, це вже було пізно ввечері. Нас виклики до начальника штабу, ми прибули. І він каже, говорить, а чого літаки це в повітрі? А у нас же директива з собою була, там, ці карти, все. Він якось так засумнівався, каже, ну, це хіба я підписував, це може щось там ми помилилися, там. Ну і каже, давайте, мов, в зворотньому напрямку. Ну, ми такі були здивовані, це взагалі, ну як так? Ну, напевно, щось відбулось. Очевидцем тих драматичних подій, які так стрімко розгорталися в Криму, довелося бути і мені. Там найчастіше від українських військових я чув одне коротке запитання. Що відбувається? Ніколи не забуду, як о 5-й ранку мені зателефонували морські піхотинці із Феодосії, аби повідомити, що їхню військову частину штурмують так звані «зелені чоловічки». Чинити опір загарбникам хлопцям було нічим. Зброя була зачинена, та й наказу на її застосування в них не було. Це сталося 24 березня 2014-го. Вони до останнього чекали рішучих директив із цих кабінетів, утім так їх і не дочекалися. А за кілька місяців почалася війна на Донбасі, і Крим став уроком. За нього потрібно боротися і тоді, і зараз. Бо за нерішучість доведеться платити територіями, ресурсами і життями. Я вважаю, що якби ми чинили опір, збройний опір в Криму, то навряд чи би події на Донбасі набули б такого незворотнього характеру. Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».